Надія прийшла на акцію нагадування про українських військовополонених та зниклих безвісти воїнів. Каже, 26 місяців у російському полоні перебуває її чоловік. Військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти Петро за весь цей час отримала від нього два листа. Писав, що все добре, чекаю на обмін. Але це лист був написаний за декілька днів до того теракту, що стався в Оленівці. Є така неофіційна інформація, що він отримав опіки там був, але держава наша мені це не підтверджує. Ще один учасник акції Дмитро каже, його брат, також морський піхотинець, потрапив у полон в березні 2022 року. Півроку назад хлопців міняли і поміняли десь одного з його камери, то він передавав привіт нам. Дуже схуд, тому що 3 роки знаходитись в полоні – це дуже мало хто витримає такі умови. Кіра ж чекає на повернення свого чоловіка, військовослужбовця 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Каже, офіційно він безвісти зниклий. Крайній раз спілкувалися телефоном ще на початку вересня 2022 року. Коли він сказав, що він йде до військомату, я нічого не могла зробити. Я знаю його характер, якщо він вирішив, то він вирішив. І мені залишилось тільки це прийняти. За майже 2 роки жодних звісток про чоловіка, говорить Кіра. Вийшли хлопці з полону і сказали, що мій чоловік потрапив до полону тяжко поранений і з сильною контузією, бо він не розумів, де він, що він, як він. Ось. І вони мені твердо кажуть, що мій чоловік загинув. Але є фотографія на російському телеграм-каналі, де я бачу свого чоловіка і я. Надію, що він живий. Просто бажаю, щоб він повернувся додому живий. Я готова чекати стільки, скільки потрібно. Волю захисникам! Волю захисникам! Слава Україні! Героям слава! До акції долучилися приблизно 140 людей. Порушень громадського порядку не зафіксовано, повідомив кореспондентам Суспільного співробітник поліції діалогу Андрій Євдокимов. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.